Думаю, что мы поплодис... под аплодисменты попросим снова на сцену Станислава, да? Можно убрать номер вайбер с экрана, потому что я чувствую, все равно мы на большинство не ответим. Какой вам стульчик больше нравится, Станислав? Пожалуйста, присаживайтесь. Маринка. Хорошо, бумажные вопросы, те, которые на листиках, придут мне тоже на Viber. Ну и, собственно, если вы готовы, мы начнем. Зал, если тоже готов, я думаю, уже просто в предвкушении. И я начну, естественно, с самых первых вопросов, которые поступали в самом начале. Их бы найти, ух ты, столько сообщений мне еще не присылали так одновременно много. Итак, первый вопрос из простых. Что такое жертвенная любовь в современном мире? Вот на сегодняшний день, живем в 2019, там жертвенная любовь. Чем можно жертвовать? Если во времена Ветхого Завета жертвовали, ну, много чем. Овец нужно было там отдать за жену. Сейчас вроде не нужно, а может и нужно, я уже вот не уверен тоже. А как вот в современном мире жертвовать? Чем? Ради любви? Там ще будуть подібні запитання, і про саме кохання, про самолюбов. Мені так дали можливість краєчком вуха почути ряд запитань. На практиці, от із свого особистого життя, що для мене означало жертовна любов? Для мене це означало, наприклад, коли народився наш перший син, і я важко працював фізично. Я попросив свою дружину, дозволу спати окремо в кімнаті, бо я не висипався вночі. А все тому, що у Владислава були коліки кишкові, болі, він постійно плакав, це було дуже важко. Однієї ночі я проснувся від страшенного крику і плачу свого сина, зайшов до спальної кімнати, поруч лежала Алочка, і навіть не чула цей крик. А все тому, що вона була просто змучена, змучена фізично і емоційно. Що для мене означало жертовна любов це вернутися знову і бути в тій кімнаті поруч із сином, вставати вночі, коли хочеш спати, щоб нагріти молочну суміш. Коли ми їхали на якийсь молодіжний фестиваль уже одруженими, я так люблю волейбол, готовий зранку до смерканку грати в волейбол, а моя дружина скучала. Відчувала себе, ну, майже нікому не потрібно, і вона нікого не знала. Жертовна любов для мене означала відмовитись від заняття, яке я дуже люблю, ради того, щоб проводити час з нею. Жертовна любов для мене означає... Відмовлятись від якогось задоволення, навіть законного ради того, щоб принести радість і задоволення своїй дружині. Багато про це можна, але достатньо це Дякую. давати людині те, що вона найбільше потребує, навіть тоді, коли вона цього найменше заслуговує. Благодарім за відповідь. Я думаю, здесь, в принципі, Очень, очень, очень подробно и понятно. Я думаю, если будут похожие вопросы про жертвенную любовь, мы, может быть, вернемся, если там будет что-то дополнительное. Но так, в принципе, ответ очень ясен. Так, на скидку по памяти, в каком месте Писания написано самое главное проявление любви? Я, скорее всего, подозреваю, что автор подразумевает вот именно любви между людьми. Не вот, понятное дело, правильный ответ Иисус, Да, от, а от між людьми где, где яркий примір в писанні. А це вже ти вписав в питання те, чого там немає. Я предположив. <рес> Молодець. Ви розумієте, ми живемо у світі, де дуже багато фейкового, підробленого. І тому пробачте, саме тому і є Голгофа. Христос прийшов сюди не тільки для того, щоб хтось в пекло не попав, не тільки для того. Але для того, щоб вернути нам справжнє розуміння любові і еталон. Тому один із самих моїх улюблених текстів Бог, свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. Це означає давати те, що людина найбільше потребує, навіть коли найменше заслуговує. Звичайно, вам дуже багато скажуть про любов, 13 розділ листа апостола Павла до Коринтян. Ви дізнаєтеся, що правдива любов це дієслово. І якщо я не помиляюсь, із приблизно 17 чи 16 описів любові, вона в першу чергу чогось не робить, не ображає, не, не шукає свого, не рветься до гніву, але щось і робить. Так що правдива любов це дієслово, це давати людині те, що вона найбільше потребує, навіть коли найменше заслуговує есть, конечно же, эталон — это любовь Бога. Абсолютно верно right. в любом случае. Но и можем места таки найти в Писании. Такой вопрос, а, даже два вопроса в один. Какая самая главная цена любви, и что самое главное в любви? Я думаю, наверное, в большей мере был ответ на этот вопрос во время семинара: эти семь принципов, но если что-то добавить, что ще в и я дуже вам радив би для прочитання одну з рекомендованих книг, перш ніж ви скажете, кохаю, це надзвичайно прекрасна книга Геррі Чепмена П'ять язиків любві це відомий сімейний консультант, і, до речі, пастор зробив відкриття, що мова любові різних людей різна, в залежності від того, як її проявляли батьки. Тому дуже важливо вам навчитись виражати любов не так, як ви її собі розумієте, а як її розуміє та людина, яку ви кохаєте. Це означає пізнавати, а ще прочитати класну цю книгу Геррі Чепмана: П'ять язиків любви. Спасибо большое за рекомендацію, думаю, многие запомнили, а многие читали. Да? Вот в залі, поінтересуватися, хто читав цю книгу? Рекомендуєте тим, хто не читав? Хорошо. Значит, видите, подтверждение сразу в прямом эфире. Ну что ж, следующий вопрос очень серьезный, и возможно, он волнует не только автора, а многих в этом зале. Что делать, если тебе изменяют? Тут очень важно понимать, на каком этапе вы взаимоотношения с этой человеком. Что я имею в виду? Ви маєте більші почуття до цієї людини і, можливо, проявляєте, але ця людина ще не відповідала вам взаємністю і ніяк і нічим не зобов'язувала себе. Вона почуває себе емоційно вільною від вас. І ця свобода дозволяє їй так само мило спілкуватися, я не говорю про щось страшніше, і з тим, і з тим, і з тим. Тут дуже важливо тоді прояснити свої почуття і що вони означають, можливо, зробити пропозицію. Якщо ж ви вже на етапі ось цієї взаємної посвяти, де ви зобов'язалися бути разом і будувати шлюб, і, можливо, вже навіть його збудували, то це страшний період. Вам потрібно, без сумніву, дуже мудро йти на конфронтацію, на відверту, пряму, щиру розмову з цією людиною. Є велика надія і сподівання, що якщо ви знайдете влучний час, коли та людина найбільш відкрита, правильні слова, ви берете не загрозливу, не атакуючу а, атмосферу і тон, а будете ділитися своїми почуттями, ви допоможете людині зрозуміти ваш біль і несправедливість поведінки такої людини. І, можливо, ця людина зразу, з першого разу скаже просте. Якщо ж ваша перша спроба буде безуспішною, а ваші взаємовідносини вже достатньо законні? Вам краще залучити до, до вирішення цієї проблеми сторонню людину, стороннього фахівця, сімейного консультанта. Може ли допомогу, допомоги просто роль? Служитель, напевно, в першу чергу. Спасибо большое за ответ. Очень понятно, я думаю, многие себе взяли на заметочку. Но ну, надеюсь, что мало кого в зале коснется вообще этот вопрос в реальности. Вопрос следующий. Как искать ту единственную, если большинство девушек смотрят лишь на парней, которые успешные уже в свои 18-22, может больше, и даже не смотрят на обычных среднестатистических парней, говоря при этом, что они якобы не от Бога. Вот, ну, ситуация, да? Вот э, парни, э, вот и, я говорю не за одного автора, возможно, много парней, они э, чувствуют, что девушки сейчас в наше современное время они смотрят э, уже на успешных ребят э, в своем молодом возрасте. Возможно, здесь можно включить, это, пускай в церкви будут братья, то есть не обязательно кто-то, э, вот о котором говорилось okay. в семинаре. Okay. Ты поленен, что ты так уж покликанный быть успешным? І я поясню, що маю на увазі. Перше, задай собі питання, чому так звані ті інші хлопці успішні. Що це означає? Це означає, що вони більш обдаровані, ніж ти. Таке буває, що дійсно хтось в якійсь сфері більш обдарований, ніж ти. Але це не означає, що ти не маєш обдарувань в якійсь іншій сфері. Тому справа не тільки в обдарованості, ключовий момент працелюбність. Одна із головних перешкод для досягнення успіху це лінь, це небажання змінюватись. Тому, якщо ти просто ображаєшся, що це дівчата дивляться на успішних, а чому вони успішні? Тому що вони не ліниві вчитись, вони не ліниві читати, вони відкриті для критики, вони хочуть бути кращими в тій сфері, в якій роблять. Це означає, що тобі також потрібно плекати в собі ці чесноти і знаходити ту сферу, де ти будеш успішним. Може, ти не перевершиш успіх, чийсь, але в силу того, що тобі дано, ти будеш успішний. Ну і, врешті-решт, ти вже знаєш ці сім чеснот, які потрібно плекати в собі. Ти розумієш, якщо твій характер як діамант з тими сьомима гранями в якийсь момент засвітить засвітить, то Бог точно відкриє якісь хороші, гідні, достойні дівчині очі, щоб вона блиск і красу цього діаманту побачила. Так що співпрацюй з Господом над собою. І в першу чергу, я так розумію, цінність йде не в матеріальному все-таки. Ось вот ці сім качеств, вони Абсолютно. будуть грати рішаючу роль, і там вже буде благословення. Хорошо, слідчий питання. Як церковь відноситься до бракам серед людей різних конфесій? Пример приведено баптистка православний. А Що Біблія говорить об цьому? Ну, За православних і баптистів в Біблії не знаю. От, що мож, Говорять, дуже говорить. Там про всіх. І про католиків, і про всіх в Біблії. Дорогі мої, ми живемо в час. Так було не тільки зараз, але зараз особливо гостро номінальної релігійності. Коли люди кажуть, ну, я протестант або я православний, найчастіше вони. Найчастіше вони говорять про якусь подію, наприклад, хрещення в дитинстві. Мене хрестили в дитинстві. По суті, я був православним тільки тому, що мене хрестили в дитинстві. Но я таким не був. Я не був взагалі християнином. Мене ніхто не вів кроками віри і пізнання Бога. Я Євангелія не читав. Вперше побачив його, коли вже готувався до вступу до навчального закладу. Тому, що говорить Біблія про шлюб Баптиста і православного? Біблія говорить про те, що шлюб благословений тоді, коли двоє людей погоджуються будувати його, його згідно божественного креслення. Тому якщо ця баптистка і цей православний відкинуть певні кліше, певні традиції, які не відповідають Біблії, і підкорять своє життя справді писанню, вони двоє переживуть те, що Біблія називає народження згори. яке Бог робить з людиною у відповідь на її віру і покаяння, дає їй дар Духа Святого. І вони двоє відроджених людей будуть далі вивчати Боже Слово, то я вам скажу, що не в образу зараз нікому щось мені здається, цей православний стане баптістом. В іншому випадку. Якщо ви баптистка і закохалися у православного хлопця, то ви повинні бути готовими, виходячи заміж за нього йти за ним. І наскільки він дійсно християнин, практикуючий, наскільки те, що він практикує, відповідає вченню писання, духу писання, і тоді приймати рішення. На жаль, в деяких ключових аспектах у нас різні погляди. Ви народите дитину, ви баптистка, він православний. Він залишається православним. Він буде переконаним в тому, що дитину потрібно охрестити. А що ви думаєте з цього приводу? А головне, що думає писання, що Бог сказав про хрещення. А ми дізнаємося, що це дуже серйозний крок, який людина має робити тільки після того, коли вона увірувала. І от вам перші проблеми. Перші серйозні проблеми. Тому ви маєте бути на одній сторінці і будувати згідно божественного креслення. И аналогичный был вопрос, точно такой же. Вот и в пример, пример был приведен Баптист и Харизмат, к примеру, я думаю, основные принципы так. остаются те же. Так. То есть, пример ясен в принципе остаются. Следующий вопрос: расстояние заглушает чувство любви. Можно ли как-то сберечь взаимоотношения в такой ситуации? Я так понимаю, кто-то кого-то любит, но они находятся далеко, и он чувствует, что вроде как бы вот это она, но чувство все меньше, потому что расстояние. Или это уже не любовь, если расстояние, чувства заглушает. А, а как ты думаешь? Я думаю, що я мог би на той вопрос на зал інтересні ваші міні. Ах ти. Ну, знаєте, в такому давньому славному семінарі про 10 чи 12 способів розпізнати своє почуття, один із критеріїв для оцінки, як ваше почуття реагує на відстань. І в тому семінарі. Через спостереження за багатьма-багатьма людьми, якщо відстань а, згашає ваше почуття, то найчастіше це лише захоплення. Мова не йде про глибоке, серйозне почуття і вашу посвяту. Чуєте? Якщо відстань згашає ваше почуття, це може означати про неглибокість. Ваших намірів і ваших почуттів. І означає, вам треба сказати до побачення. З іншого боку, навіть візьмемо шлюб. Це нормально для шлюбу, якщо дружина тут, а чоловік їздить на заробітки по півроку чи по дев'ять місяців кудись. Відстань. Наскільки складно підтримувати справжню любов? Ні-ні, ні, вони, дасть Бог, не будуть зраджувати одне одному, але подібна відстань е, вибудовує дуже серйозні випробування. І Стає причиною серйозних спокус. Тому в такому випадку треба думати про те, як цю відстань скорочувати. Тому, якщо можливо, і це випадок про вже законні взаємовідносини, то потрібно цю відстань скорочувати. Або чоловік відмовляється від таких довгих відряджень, або він з собою забирає сім'ю і вони переїжджають, переїжджають жити там. Очень, думаю, правильные советы. Спасибо большое. І следующий вопрос, время не теряем. Що делать, сестра, член церкви? но ее очень много в Инстаграме. Мы сегодня, кстати, говорили, уже упоминали эту тему про Инстаграм. Хоть эта сестра и служит Богу, почему сестры делают это? Крик души. В чем причины? Вот, да, я так понимаю, что ситуация следующая. Может быть, нравится какая-то сестра. Це знов його інтерпретація. Давайте послухаємо. Це цікаво. Нравиться сестра. Ну, от він наблюдає за нею зі сторони. І бачить, що в інстаграмі ця сестра, ну, от дуже багато фотографій викладає. І йому це, видимо, не подобається, і у нього з'являються сомнення. Як бути і сестрі, і брату? Ну, я можу помилитись. Було б добре, якби дівчина якась відповідала, чи сестра, на ну, це питання, якої дуже багато в інстаграмі. І в цьому так її під'єднали до детектора брехні, знаєш, і кожна відповідь. Вона сказала правду. <ріст> <ріст> так, так. Да. Що я думаю? Я думаю, що дійсно е у кожній дівчинці або майже у кожній є вроджене бажання вийти заміж. І це означає, що потрібно в ефір про себе, ну. Говорити, говорити, що я є, я присутня в надії, що хтось із тих, хто одного разу буде цю стрічечку гортати, оп, зупинить погляд, а раптом це буде той Богом посланий. І розумієш, якщо чим більше моїх фото, тим більший шанс, що саме той мене й побачить. Тому в ефірі треба бути частіше. Може бути ця причина чи ні, дівчатка? Ні, включено, спасибі. Може бути бажання цієї дівчини, особливо якщо вона достатньо активно веде себе там, і кожна її поява в інстаграмі наповнена якоюсь позитивною емоцією і змістом, чимось, що може збудовувати інших людей, надихати. І цей рівнітель такий, знаєш, сидиш, що їй так забагато в інстаграмі, що їй так забагато, А вона просто бачить це як надзвичайно чудова можливість. Проголошувати свої цінності, чесноти, наприклад, віру в Ісуса Христа, або добрі думки, добрі уроки, які вона засвоює в житті. Я ж не знаю, яка вона там, що це за фото, чи що це за, за відео, але припускаю, що це чудовий майданчик говорити з людям про свої цінності, переконання і навіть бути комусь поміч чи служити. Я не знаю, що це за історія. Но точно. Цьому хлопцеві, ну як сказати, не варто ревнувати. Варто молитися про цю сестричку. І якщо він вважає, що десь вона можливо ну, -за засмітила, заспамила собою Інстаграм, тоді варто знайти мудрі слова і спробувати отак: от поговорити. Це буде дуже хороший спосіб побачити, наскільки людина приймає, ну. Ну, як би мовити, гірку правду. Це також спосіб побачити цінності цієї людини. Я за те, щоб мати таку хорошу щиру розмову. Совершенно согласен. И я думаю, что вообще, в принципе, универсальный способ именно общения, именно общаться и узнавать да вот мнение не просто в себе а просто стоить и ждать конференцию, когда же можно задать этот вопрос, чтобы на него ответил спикер, а вообще общайтесь просто друг с другом, универсальный такой совет. Причём, ось это питання можно прямо ей спокійненько задать. Слухай, я вот тут борюсь, у мене такі от експеримент, розумієш, мені дали завдання, а я відповіді не знаю. Розкажи, чому дівчат так багато в Instagramі? Чо, що вони хочуть, ось так почати здалеку і почути її, що вона скаже. Правильно заданий вопрос, вже успіху. Так. Хорошо, Слідуючий вопрос э, звучить так: можна ли молитися за те, щоб будучий супруг був служителем? Ілі Бог краще знає, що мені нужно? Можна, можна відкривати свої бажання Господу без сумніву і закінчуючи фразу, але твоя воля, Господи, хай буде. Я просто розумію, що ймовірно, коли ви вписали служитель, ви мали на увазі. Служитель церковний, професійно служитель, чи пастор, чи діякон, чи місіонер, чи керівник молоді, чи, можливо, працівник якоїсь християнської місії. Я хотів би, аби ви розширяли це поняття. Згідно Біблії, кожен юнак має бути служителем. Навіть якщо він перукар, водій, штукатур, інженер, айтішнік, він має бути служителем. Спасибо большое за ответ. Продолжаем. Вопросов еще немало, действительно их много. Я рад, что такая активность. Вопрос следующий. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, вот мне нравится, что кто-то очень воспитан. Было бы круто, если бы, если бы вы ответили. К примеру, мне понравилась девушка, и это взаимно. Мы оба верующие люди. Но что делать, если мне 18, и я чувствую, что ну, рано еще. А чувство внутри все равно есть. Человек подозревает, что все еще руки молод. руки Библейский пример очень яркий этому. Еще буду... Нет, все! точка. Так, был вопрос, а еда будет, еды не будет. Я отвечу, если Дякую. не а, Вопрос немножечко вне темы, но об этом вы вот сказали во время семинара. Был затронут вопрос кредитов. И интересуется, есть ли кредит нужен для того, чтобы выровнять свой финансовый доход? Нормально ли это? А, ну вот. Такий дуже короткий якщо можна, твія. Дуже складна тема. Дуже складна тема, розумієте, що значить вирівняти? Іншими словами, ви зробили якісь помилки, щось іде не так, не прогнозовано у вашому бізнесі. Ви відчуваєте гостру потребу в додаткових коштах, і ви знову ризикуєте. Ви йдете на позички в надії, що ці додаткові кошти допоможуть вам цей тонущий корабль вберегти. Але якщо ви до кінця не осмислили причин, чому він тоне, є ризик, що ви просто ці кошти знову ж таки інвестуєте в ті дірки, і ваші проблеми лише збільшаться. Тому я дуже радив би вам просто впустити в своє життя фахівця, когось більш досвідченого у цій сфері, відкрийте своє серце. Я взагалі за те, щоб ви практикували цей унікальний принцип стол поддержки, він так називається. Коли в своєму житті, уявіть собі, ви маєте уявний стіл, і ви запрошуєте сісти за цей стіл вашого життя людей, які в чомусь мудріші, компетентніші за вас в тих самих важливих сферах. І одним із таких людей може бути якийсь uh, спеціаліст з фінансування, кредитування чи ведення бізнесу. Впустіть в своє життя таку людину, мудрість з тими, хто радиться. Дякую. Uh, Возвращаємося до теми. Которую ми почали изначально, она в преимущество своєму інтересує молодеж, чим можна дружити з невіруючим хлопцем чи дівчиною, якщо ти одинокий? Ну, здесь я вже Ну, боюсь це, Дивіться, Ісус е, е, Христос дружив з митниками і грішниками. Ми навіть покликані бути дружелюбними. І це дуже добре, коли ми дружимо, це означає, що ми е, готові прийти на підтримку, ми готові десь фізично, часом коштами, часом емоційно підтримати когось, і це нормально. Але Но якщо ви говорите про більш серйозну дружбу, яка, як ви розумієте, може перейти уже до серйозних почуттів і думок про шлюб, то ви повинні розуміти, що ваш шлюб. Приречений, якщо ви будете будувати згідно двох абсолютно різних креслень, тому перше, ви повинні поставити спасіння цієї людини і Божі почуття, наміри для цієї людини вище своїх бажань. Це означає і молитись, і дружити, і допомагати цій людині дізнатись про Бога. І підійти до моменту вибору. Що вибере ця людина, ви не знаєте. Но помогти їй дуже ясно зрозуміти, що найважливіше молода людина має вибрати в житті: бути з Богом чи не бути, служити йому чи не служити. І в залежності від того, як ця людина вчинить, ви далі вже будете бачити, як далі розвивати взаємовідносини. Поставте спасіння цієї людини і намір Божий по відношенню цієї людини вище своїх почуттів. Сто процентов. Спасибо большое за ваш ответ. Поступили вопросы, вот и довольно-таки немало, по каким признакам можно понять, что это именно тот самый человек. Ну, если позволите, скажу, что давай. во время семинара вот эти вот признаки, которые были на экране, ну, я думаю, очень ярко ответили на этот вопрос, на что нужно обращать внимание. Или есть еще дополнительное такое что-то, что не указано. Ну, давай припустим, что ось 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 ося девчина. Ось ось ця дівчина, да? до якої от у хлопця є почуття, вона в певній мірі відповідає ось цим критеріям зрілості, а, і, а значить, може потенційно розглядатися як чому б ні. Але є і там, і там, і там. Ну, я думаю, саме тому Бог і дає нам оце от почуття, яке називають любов, це коли лампочка в тебе засвітилася всередині. От саме по відношенню до неї. Дивишся на ту, не світиться. Дивишся на ту, а вона, як подивилася, засвітилася тут. Я думаю, що це початок шляху. Бо це не означає, що коли ти дивишся на неї, то в ній засвічується. Але якщо вже і в ній почало засвічуватись, і ти це бачиш, взаємність. О! Саме взаємність у почутті може бути таким ключовим імпульсом далі розпізнавати волю Божу і двом рухатись в напрямку перевірити, наскільки це від Бога чи ні, правильно чи ні. Якщо цієї взаємності немає, тоді чекай, скільки можеш. Не можеш, відпускай з миром і молись вдалі. Слухай совіти ті, що дає Бог, слухай совіти тих, хто дає да, от наставники старші, і слухайся все себе внутрі. Тобто, от таку цепочку ми зараз прослежуємо. Наступний питання. Що, якщо ти тільки недавно почав приобретати ті качества, мы за всем качествах говорим, которые были в семинаре, и уже есть человек, которому ты сказал я тебя люблю. А, но ещё не достиг совершенства в этих качествах. Ну вот на семинаре вдруг осознал, что ещё далеко. А стоит ли взять слово обратно? Ну так. До речі, дуже класне запитання. І якщо дійсно ви мали на увазі те, що я зрозумів, це виглядає наступним чином. Ось як би це могло бути розмова. Я сказав тобі, що я тебе кохаю. І знаєш що? Нічого не змінилося з того часу, як я це сказав. Що стосується мого почуття. Але змінилося моє розуміння про мене самого. Коли я говорив тобі, що я тебе кохаю, мені здавалося, що я достатньо зрілий аби створювати сім'ю. Але я дізнався щось, що відкрило в мені дуже слабкі місця. Я хотів би поговорити з тобою про це. Можна я поділюся, що мене тривожить? В мені? Що я хочу змінювати, але воно поки що є. Ти забираєш назад своє, я тебе кохаю. Ні. Якщо нічого не змінилося в твоєму почутті і намірі, але ти стаєш чеснішим і даєш можливість цій людині побачити, хто ти є насправді. І тут важливо бути подвійно чесним, чесним в тому, хто ти є, і чесним в своєму бажанні ставати кращим. І якщо ти чесний в цьому другому бажанні. и продемонструешь это протягом нескольких наступных недель и месяцев. Ха, аллилуйя. Ты имеешь самую важную чесноту. Бажаєш быть кращим, чем ты есть, и посвященный в Вперед. Сто процентов. И опять же, основным принципом является общение и честность между людьми. перед тем, как сказать «люблю», насколько хорошо и близко должны знать друг друга парень и девушка? О, я дотикався до разных историй. Слухайте, я дотикався до просто ну, надприродних історій, де він майже нічого не знав про неї, буквально, де вони спілкувалися там короткими смс ами на відстані, а він отримував тверде переконання і почуття, і переконання, що вона від Бога, і ділився цим почуттям. І вони починали пізнавати, уже взнавати одне про одного вже тільки після того, як він признався. І скажу вам, вони одружилися і живуть дуже гарно, Гарними є, гарною подружньою парою. А є такі історії, де приходять на душлюбну підготовку пара, вони вже три роки соваються, тусуються одне з одним. Уже знають одне про одного все. Уже втомились одне від одного настільки, що вже і я від них втомився. І задаєшся питанням, навіщо воно вам? І те, що вони знають одне про одного, їм ну ніяк не допомагає. Ніяк. Розумієте? Без сумніву, ти не повинен бути сліпцем. Ти мав би отримати відповіді на головні питання, і перша проповідь була про це. Чи є та людина, народжена згори? Вона слухняна Христу чи ні? Наскільки та людина слухняна, покірна батькам? Наскільки ця людина є чесна. по возможности узнать про это. И все. Вперед, рухайся. Дякую за вашу ответ. Uh, очень интересный вопрос. Как относитесь к выражению «любви все возрасты покорны»? А если... как ты думаешь, что на увазе автор? Ты завжди знаешь больше, чем я. Есть подозрение, что автору явно нравится, если автор парень, или ну, давайте, если вдруг парень, явно нравится сестра, которая, ну, может, лет 10-15 старше него, и вот он переживает в этом вопросу. Или наоборот сестра, а, которой ну, лет 18, и есть брат-служитель очень хороший, и почему-то лет 35 ему, а он еще не женат. И вот Странные любить штуки возраст... ты бачишь. Я наблюдательный. Окей. Я правда не знаю, что маете на увазе вы, но мы что взяли, смыкнули фразу, яка стала, ну, ну просто крылатою фразою. Що мав на увазі той, хто народив цю фразу? Можливо, він мав на увазі, що в 50 чи в 60 років можна так само палко, пристрасно любити, не закохатися знову. Ні, можна закохатися знову, якщо це твоя дружина, твій чоловік. Я погоджуюся з цією фразою в тій частині, що з віком здатність любити мала б тільки зростати. І це стає ну просто краще, глибше, як, до речі, на запитання, що таке любов, одна дівчинка сказала: О, це когда старушка і старічок, несмотря на те, що так довго знають друг друга, все одно дружать і держуться за руки. Розумієш, там любов. Якщо ж от та історія, про яку ти говорив, ну, комусь любві всі возрости да. йому 50, а він дивиться на 18-річну, то це несправедливо цей це вислів присвоїти на свою адресу. Да. Все, я би ж нічого не скажу. Дякуємо, дякуємо. Uh, ну, ми завжди очікуємо, що щось податково. Uh, хорошо, продовжуємо. Uh, Дівке два года нравится один віруючий парень. Стоїть ли їй признатися в своїх чувствах? Ух ти. От вопрос: ну, можна ли или стоит ли девушке делать первый шаг? Я так понимаю, здесь uh, парень. Віруючі і дівшка, я так понимаю, теж в церкві. Ах, мої дорогі, мені відомі такі випадки, коли е, дівчина, ну знаєш, коли ти любиш, тобі дуже складно це приховувати. Дуже складно. І все одно, навіть по тому, от вона, ну, припустимо, да, це в колі друзів, в колі малої групи, наприклад, молодежної. І от, наприклад, вона там дає одному стаканчик-чаю, другому стаканчик-чаю, а йому дає стаканчик чаю і случайно рука задержалась. Тому мені здається, що навіть якби вона хотіла приховати. В якийсь момент щось ну просто-просто її розкриє і виведе на чисту воду. Но ви можливо говорите про щось більше, не просто подати сигнал симпатії, хоча в цьому я нічого поганого не бачу. Головне, щоб така поведінка не була ознакою вашого маловірства. Ви ніби знаєте, хочете, як би мовити, помітити територію. Так от, на всякий случай. Щоб він сліпий такий, трохи ж подивився сюди, а то ж він блукає, непонятно де. Це трошки ризиковано. Ризиковано, бо, бо ж має бути зсередини. Але я знаю ті випадки, коли саме дівчина першою закохувалася. В моїй історії з залочкою саме так і було. Вона бідненька страдала десь полтора чи два роки від нерозділеної любові. А потім Бог так раз, я подивився на неї і подумав, а вона так нічого. Вона мені не лізла в очі. Але я знав, що вона нерівно дихає в мою сторону. Але це ніяк мене не зворушувало ніяк допоки я не відчув взаємного почуття. Ось що можу сказати. І Це все в один момент, от, буквально ну, ну, достатньо швидко. Не то, щоб так в один момент, ну так достатньо так інтенсивненько. То есть, ну, как, как вариант ждать и надеяться, что Бог откроет да, тому человеку, да. что... Хорошо, вопрос, опять же, немножко отойдем от темы, передохнем, это а все о любви, да, о любви, все уже так столько информации услышали. Вопрос следующий. Есть ли высшее главенство, братья пастора, диакона, в большинстве случаев церковной жизни и для решения большинства вопросов прибегают к, тради... к традициям церкви, а не к Слову Божьему? Стоит ли прислушиваться к советам и решениям таких братьев? А, потому что в Библии же написано быть послушным властям. А, не знаю, какая конкретная ситуация. Но ну ты вот вопрос... знаешь больше, не пишут. Ну что ж там, скажи. Я могу только догадываться. А, ну, возможно, какие-то вопросы, которые а, неоднозначны. Ну, не сто процентов, а, угу. да, вот есть, есть вопрос. Ну, ответ на этот вопрос. И, воп... возможно, вопрос а, именно... Так стоит, потому что, ну, действительно, есть традиции церкви, ну, например, те же там косынки или что-то еще, много таких есть так. вопросов. И кто-то явно, э, ну, хочет э, вести себя не по традициям церкви. Да. И даже разобрался глубоко в вопросе, и вроде как Библия что-то говорит, но прям такого критичного ответа нет. И вот переживать по этому поводу, слушать ли братья все-таки, э, которые отталкиваются от традиций церкви, или да. да вот иметь свое мнение и так вот. Прислушуватися больше А, mm. uh, Що я думаю на цей рахунок? Дійсно, є питання місцевого такого uh, самоврядування. Тобто, Бог делегував церкві владу, керуючись відкритими біблійними принципами, приймати певні рішення, певні практики, і uh, в такому разі. Якщо ця громада погоджується саме ось таким чином цей біблійний принцип втілювати в житті своєї церкви, то та меншість, яка не зовсім бачить доцільність цього, мала б з повагою прийняти рішення більшості. Тим більше, якщо це другорядне питання. Саме і є. При разнамислія в другорядних питаннях, щоб виховувати в нас любов, робити нас кращими і допомагати нам вміщати інакомислящих, це дуже важливо. Якщо ж це питання більш серйозне, тоді спробуйте мати пряму відкриту дискусію з повагою з служителем церкви, добру розмову, підготувавшись. Запитавши, чим керуються е, брати чи церква, коли вони приймають рішення, якщо, наприклад, біблійні тексти говорять ось-ось-ось-ось. Особливо, якщо це дуже серйозне питання, чи, можливо, навіть доктринальне питання. Я за відкритий діалог. Я, за... Я проти того, щоб тихенько бурчати, от вони не праві, от вони не праві, от вони не праві. Таке бурчання, воно руйнує зсередини. Можливо, навпаки, оця відкрита добра. Конфронтація в хорошому розумінні цього допоможе тобі зрозуміти щось, що ти раніше не розумів. Наприклад, у питанні е, традиції церкви, що віруюча має виходити заміж за віруючого. баптистка за баптисту. Ви можете сказати, ну це церковна традиція. Бо ж брати там посилаються на текст, що спільного між праведним і неправедним, вірним, і невірним, світла і темряве, от не впрягайся в ярмо з невірним. Ніби це один текст говорить про це. Ви задаєте це питання, і вам відкривають інші біблійні тексти. Лист апостола Павла до Єфесян, до Колосян, де говориться про те, що дружина має поважати чоловіка як церква Христа. Чоловік має любити, як Христос любить церкву. І відкривається тепер ясніше, чому у церкві така традиція. І виявляється, це не просто брати надумали, а це виростає ногами з писання з тих текстів, на які я раніше не звертав увагу. Майте відверту розмову. Ну і слід молодіжі, опять же, по цьому питання ну даже да, прийшло уточнення до повністю просу. Пірсинг тату, вот якщо це такі второстепенні питання. Тобто, все таки вивод на то, як ви сказали ага, в Тобто, да. Да. все таки традиція церкви, мнення більшість, вона має грати роль абсолютно вірно. І до речі, в нашій церкві ми в пасторському колі мали дуже широку, широку дискусію і біблійне вивчення. Дійсно, Пірсінг, тату, нові виклики, тренди в культурі, в зовнішності, що говорить Біблія. І скажу вам відверто, що наші роздуми, апелювання до певних біблійних текстів дали нам зрозуміти, що це не той спосіб поклоніння Богу, який християни мали практикувати в своєму житті. Якщо ми розглядаємо себе як власність Христову, і наше тіло не належить нам, і все наше життя має бути поклонінням Богу, бо все, що ви тільки робите, словом чи ділом, робіть для Божої слави. Наше життя має бути життям поклоніння, а поклонятись Богу треба в дусі і істині, згідно Божого Слова. Ми знаходимо в старому і новому завіті, де би Бог регламентував, що пірсінг і тату можуть бути елементами поклоніння Йому. Ні, не знаходимо. Тоді навіщо це? О, такі роздуми привели нас до чітких ясних рекомендацій. Молодь, не це, це, не це, будь ласка. Тобто рекомендації є конкретні, і, і вони не, не скриті, не, не, не прячуться. Тобто вони є питання вже чоловіка молодого прислушаться. Ми за дискусію, ми за розмову, ми за те, щоб ви не боялися задавати ці складні питання напряму служителям і вели діалог. служителям, следующий вопрос тут ціла історія описана. Що мені делать? Что мне сделать, кроме обращения к Богу, для того, чтобы моя жена и двухлетняя дочь вернулись ко мне? Ее мама. То есть его теща считает, что мы разные с моей женой. И забрала ее с дочкой и увезла от меня. Я мог себе позволить раньше выпить алкоголь, но это было из-за всяких депрессий переживаний. Сейчас мне это уже не нужно. Но они, в основном из-за того, что теща настраивает жену против меня, не возвращаются. Они не прощают меня. Хоть и я раскаиваюсь, извиняюсь и прошу прощения. Просят дать ответ и рекомендации какие-то. Первое, я хочу, чтобы вы разумели глубину боли завданной Завданого болю дружині вашій дитині. Одна із найбільших потреб дружини почувати себе захищеною у шлюбі. Захищеною дружина почуває з тим, кому вона довіряє. Довіряють тому, хто не бреше, не обманює, хто дає і тримає слово. Щось мені підсказує, що проблема алкоголю це не було одинарне ваше падіння. Ви впали, ви відкрились комусь із духовних наставників, ви впустили в своє життя допомогу Божу через людей, і ви встали на ноги. Щось мені підказує, що ваші падіння в алкоголі були неодноразові, що ви це практикували. Щось мені підказує, що, можливо, ви навіть собі і дружині казали все це останній раз, а потім був наступний раз. Це означає, що ви перетворювалися в людину, яка обманює, дає слово і не тримає його. Це означає, що ви розбили, знищили довіру. І що? Тепер ви хочете, щоб місяць вашого тверезого способу життя відбудував довіру, яку ви руйнували довший час? Я не кажу, що ви не можете вернути довіри, але я хочу, щоб ви зрозуміли: величина пластирю залежить від величини рани. І коли ви не усвідомлюєте глибини рани, ви робите щось назустріч, щоби повернути свою дружину. Но все те, що ви робите, виглядає як маленьким пластирем, якого явно не вистачає. Ви хочете знати глибину рани, вам надзвичайно потрібна допомога зі сторони. я за те, щоб ви впустили служителя церкви, душу опікунав своє життя. Я просто прошу вас, впустіть в своє життя когось, хто допоможе вам зрозуміти, де ви не допрацьовуєте, де допоможе вам скласти стратегію, правильну, мудру, біблійну, яким чином повертати свою дружину. Вам потрібна стороння допомога. Я просто кажу вам: зверніться за допомогою до служителя вашої церкви. Спасибо за точний, конкретний відповідь і совіти. Що делать, якщо настояща любов, але радіти проти? ти! От настояща люди. От просто я знаю, що настояще, а роділі от суто не допонімають трошечки. Ну, до речі, таке може бути. Ну перше, що ти маєш зрозуміти, ти мав би зрозуміти, це тебе має насторожити. Не згода батьків має бути серйозним індикатором. Стоп, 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 стоп. Що не так? Що не так. І перше, що ти маєш, яку стратегію ти повинен включити, не стратегію захисту, і починаєш відбілювати свої почуття і свою кохану людину, ти намагаєшся зрозуміти, з чим пов'язане неприйняття батьків. Почуй їх, задай питання, спробуй подивитися на ваші взаємовідносини їхніми очима. Припустимо, тобі 21 рік. Ти зараз якось розбираєшся в житті, правильно? Коли тобі буде 30 рік, ти будеш краще в житті розбиратися і в людях? Як думаєш? Надіюсь, так. Да. Коли тобі буде 35 років, трошки ще додасться навичків і мудрості? Надіюсь, так. Да. А коли тобі буде 50, як твоїм батькам зараз? Може важливо подивитись їхніми очима, почути дуже ясні аргументації. Ти можеш задати одне із питань. Гаразд, батьки, що може для вас бути сигналом, що вона чи він від Бога? Скажіть. Які якісні зміни? Ну, і відповідь батьків може тобі показати, над чим потрібно працювати? Запасяйся терпінням. Чи може бути, що думки змінять свою думку? Так, да, може бути. Якщо ти проявиш надміру поваги, не будеш ламати просто. Через «ні хочу». І якщо ви двоє продемонструєте зрілість і слухняність Божому Слову, і аргументи батьків не будуть підтверджені Біблією, а наприклад, нам не подобається та родина, з якої вона. Або слухай, вона взагалі Западенка. Що хорошого може бути з Львова? Або вона з бідної сім'ї, або їхні батьки були розлучені? І я дуже боюсь, каже мама чи тату, що от вона, чи він прийняли те найгірше. Ага. Є щось, що може бути дійсно таким дуже людським аргументом з боку батьків. Потрібна твоя мудрість і терпіння допомогти їм побачити, що це не біблійна аргументація. Що ще допомагає дошлюбна підготовка. Батьки. Благословіть на душлюбну підготовку. Дошлюбна підготовка це не означає, що ми обов'язково одружимось. В моїй практиці були випадки, коли дошлюбна підготовка відкривала очі. Йому і їй. І... і він починав бачити те, що раніше не бачив. І якщо далі буде продовжуватись така конфронтація, а почуття дуже глибокі і серйозні, я за те, щоб впустили також служителя для того, щоб зрозуміти. Допомогти побачити обом сторонам, що вони не бачать згідно божественного кресла. Все, спасіба, і скільки вопрос... осталось питань у тебе? А питань ще дуже багато. Ні, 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 ні. Мені питань... шкода молодих людей. Я пам'ятаю, що ну люди, я от зараз зал запитаю. Зараз у нас в прямому ефірі навіть іде така да, дискусія, і ми вирішили, що ми 10 хвилин, які були на були на прославлення. Ми додаємо в відповіді на вопроси. Да, давай я 5. Прослав... Пять. Восемь. Просто чудовие песни и дуже хотелось вообще заспевать для Бога. Добра? Хорошо. Ну несколько вопросов я думаю, Все, 5 Пять Засекайте, засекайте, бы, ласка, дуже вас прошу. Испынить этого молодого человека, преда пять минут. Это будет сложно, у них нет микрофона. Uh, Станислав, вопрос лично вам. Сочитали ли вы сочитывали бы вы пару, в которой люди мало друг друга знают, но оба давно верующие, если можно коротко вот. Да. При умові, що вони пройшли курс дошлюбної підготовки з 10 зустрічей. Угу. І все буде зрозуміло за тебе. Да? Добре. Ну можна... не все. Основне. Але достатньо. Да. Можна ли строїти відносини з людьми вне церкви з перспективою на покаяння? Ну, об цьому вже трохи ми говорили. Угу. Я думаю, що цього було достатньо. Як бути хорошою жінкою? А, мабуть, виконувати всім принципів? Ні-ні-ні, для цього є, вам потрібно відвідувати інші семінари. Ага, тобто це это, это не сюди, так, да, все не по темі. Ну, тоже. А, або просто візьміть, хоча б, наприклад, книжку Любов і уваження Емерсон Егері. Класна книга. Ви хочете знати, що бути доброю дружиною? Любов і уваження. Кстати, Екері Кемерсон. Кстати, был вопрос, и я его планировал в конце задать, но, наверное, сейчас вот, самое время его задать. Посоветуйте ресурсы, возможно, ваши какие-то семинары или дополнительные книги, видеоресурсы вот, по теме. Дуже рекомендую молодим людям. Пол Тріпчі «Вови ожидали». Книга, яка корисна буде як для тих, хто мріє одружитись, так і, в принципі, для Віруючих людей, я дуже рекомендую книгу Любов і уваження. Да, я рекомендую книгу «П'ять язиків любві. Про це ми говорили. Це буде дуже непоганий старт. Ось ці три книги для початку. Ну і далі вчитись. Ми з Алочкою, мені здається, мінімум два рази в рік. Відвідуємо якийсь семінар, де самі двоє продовжуємо вчитись. незважаючи на те, що викладаємо в чому інших. Ми хочемо ставати кращими. Це має бути довжиною в життя. Вік, живи, вік учись! Хорошо. Три книги ми записали. А от насчет відео з молоді легше в Ютубі прописати і посмотрети відео семінари, відео семінари. Наприклад, я особисто виростав на семінарах Брюса Вілкінсона Біблійський портрет супружества. Дуже хороший. Це 12 відео відеолекцій. Це е, дуже є хороші матеріали. У Чіпа Інгрема. Це знову ж таки організація путешествия по біблії, е, любов, секс, отношення, Дуже класний відеосемінар, Там є цикл відеолекцій. От, от, от ці два відеосемінари я рекомендував би. Хорошо. Біблійський портрет супружества і любов, секс і отношення. У нас йде відеозапись нашої рубрики, поэтому я думаю, ви запам'ятаєте. Юра Шелістун до вас приїде. Скажете, що він должен мені. Передадим. Вин президент и организации. Да, за рекламу. Ну, а теперь да. отсчитываем 5 минут, которые мы пообещали на залу. Уже а, 2 прошло. <свят> как <свят> вы относитесь к отношениям на расстоянии? Отвечали на вопрос. Да. Чем руководствоваться в выборе спутника жизни? Семинар целый был. Да. Как понять, есть ли у тебя дар безбрачия? Вот это еще не затрагивали. <свят> зал, зал следующий. Следующий. это. Но, насправді це дуже класне питання. Я, я не фахівець цього дару. Пастор Микола Романюк з нашої церкви. У нього навіть є. О, о, я рекомендую вам зайти, е, зайти на YouTube канал нашої церкви, Ірпінська біблійна церква. Микола Романюк, благословенна самотність. Здається, так називалась його проповідь. Він там говорить про самотність як про дар і про те, що насправді можна бути щасливим неодруженим і може навіть шансів більше. І, і, і яким чином ти можеш розпізнати, але я думаю, якщо тобі добре самому, і ти бачиш, що те служіння, до якого тебе кличе Бог, і те, що ти можеш робити, ти можеш робити навіть сам краще, ніж з дружиною чи з чоловіком, насолоджуйся самотністю і вперед. Микола Романюк, благословена самотність, здається так, ютуб канал Ірпінської біблійної церкви. Підписуйтесь. Ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. Хорошо, здесь есть несколько вопросов, я попытаюсь сформулировать в очень короткий, чтобы получить ответ все-таки на эти вопросы. Ситуация следующая. Брат видит сестру, которая... В принципе, очень хорошая внутри, вот у нее душа такая, она ей добрая, и, и, и принципы совпадают эти всем. Но она он, он чувствует, что он ее не любит. Внешность, так сказать, его не особо привлекает. Но он видит, что если он ей сделает предложение, она сразу ответит да, то есть неровно к нему дышит. И он задается вопросом, нужно ли ему искать дальше, чтобы совпала вот, и внешность, и внутренняя красота, чтобы он чувствовал, что он действительно ее любит, или соглашаться на такой вариант, чтобы понимать, что она будет хорошей женой в перспективе, но он ее не любит. Да, так, вот внешне, внешне она нам не особо нравится, а внутрішність у нього хороша, да, от добрая, будет хорошою матір'ю для дітей. Слухай, братику, я тобі серйозно кажу, Бог робить чудеса. І якщо це толкова сестра, дійсно класна, духовна, закохана в Христа, і ти бачиш, що вона може бути надзвичайним благословенням для тебе, починай молитися, чесно кажи. Господи, якщо вона від тебе, я хочу полюбити її, полюбити її, полюбити її всю. Полюбити все, що в ній всередині і все, що зовні. Господи розпалив мені цю любов, якщо вона від Тебе. Братику, Бог робить чудеса. Я знаю про що кажу. Принцип роботи, да? якщо ж ти не дочекаєшся цього, то не пересилуй себе. По-перше, задай собі питання, нащо воно тобі? Навіщо? Що ти шукаєш у шлюбі? Ти вже повинен пам'ятати високу і місію. Благословінь тобі, братику. Будь чесним в такій пристрасній молитві і чекати від Господа. І обратна ситуація... Останнє питання! Ні, а ми ще на цей не відповідали. Так, Обра... так, да, так. Да, да, да! Обратна ситуація, якщо, наприклад, от внешність, наоборот, нравиться, а внутрішність, от, ну, не совпадає. Це ще гірше. О, Тут треба бути обережнішим і тримати, триматись подалі. Тому що зрозумійте, ви ж то з обгорткою не будете жити. В цукерці, без сумніву, обгортка має значення, але ключове це те, що всередині. Ну, що ж ти? Голівуд це місце самих красивих, самих багатих, самих відомих і дуже часто самих нещасних людей. З обгорткою все шикарно. а… Ну и, наверное, такие пару блиц вообще, вот очень быстрых вопросов. Ладно? Тут мусульманка и христианин, может ли быть что-то общее? И если она станет христианкой? До свадьбы, да, я так понимаю? Да. Ага. А, так. Ничего общего в иншому случае не может быть. Как понять, что это человек именно тот, которого приготовил Бог, как не ошибиться? Ну, мы частично этот вопрос уже ответили. И, наверное, из последних... Или есть что прокомментировать? Mm -hmm. Нет? Так, ну давайте, последний, наверное, вопрос. Как же выбрать? Еще Вин сказав. Вин сказал. Вопросов еще штук 20 есть. Останнее питание, брата. Так, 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 вот, вот, наверное. Может ли сестра или брат? Сейчас я сначала прочитаю про себя. Может ли сестра или брат, перенесшая насилие э психопада, выйти после развода замуж или жениться? Ну, то есть, а, суть следующего вопроса. А, сестра или брат а, были в браке, я так понимаю, терпели издевательство, какое-то насилие над собой, а, развелись. И может ли второй быть, второй попыткой еще быть? Дуже складное питание. Согласен. Что я точно вам скажу? Что я точно вам скажу? Бог хочет помочь загореться вашим ранам, І Бог дуже часто використовує для цього мудрих людей. Часом це люди, які подібне пережили. Часом це просто люди, які покликані ним, Богом, служити цим даром. Я просто рекомендую вам пройти цикл добрих душоопікунських бесід. З душеопікуном. І от тоді, от тоді. Ви зрозумієте відповіді на більш важливе питання, ніж питання, чи можна вийти заміж другий. Попросіть про допомогу. Вам потрібно глибше зазирнути в себе і пройти оцей внутрішній процес стілення, впевнений, Бог хоче вам допомогти. Впустіть когось в своє життя. Я думаю, на хорошей ноте мы сейчас закончим нашу рубрику ответы на вопросы. Такой вопрос на бис. Это не последний, это на бис. Обязательно ли худеть, чтобы выйти замуж. Хлоп, да, вопрос почему? прозвучал. Ну, от ответ, ответ из зала просто прозвучал, поэтому. Ні-ні, Ми... Спасибо, брат, Ми... не треба. Ми согласні. Да. Я тоже... да, я думаю, сестри, це дуже добре, якщо ви слідкуєте за своєю зовнішністю, рівно стільки, скільки це вам делеговано, сил і мудрості. Правда, це важливо, це важливо, тому що ваша привабливість для чоловіка у шлюбі це один із способів його любити. Старайтеся, без сумніву, старайтеся, хай вам поможе в цьому Господь. Благодарим за ответы. Очень хорошая рубрика у нас получилась.